Розгляньмо користування пошуковими системами глобальної мережі. Отже, відкриємо Microsoft Teams, зайдемо до групи дисциплини та завантажимо першу лабораторну роботу. Після завантаження лабораторна робота буде доступна у теці завантаження. Відкриємо завдання та побачимо, що необхідно за допомогою пошукової системи знайти відповіді на наступне питання та навести снимки екранів за відповіді в окремі аркуші книги Excel. Отже, нам потрібно буде створити пустий документ Microsoft Excel. На першому аркуші підписати його відповідним чином. Та надати прізвище, ім'я та по батькові. Створити наступні листи. Листів має бути стільки, скільки наведено завдань. Тобто потрібно створити ще додатково 16 аркушів. Відповідь на кожне запитання потрібно додавати у окремий аркуш. Отже, розглянемо перше запитання. Чи є в телефоні Nokia радіоприймач? Для користування відкриємо Google Chrome. В строку пошуку наведемо Nokia та відповідно до цього характеристики цього радіоприймача. Можливо обрати в налаштуваннях інструментів шукати на відповідній мові, тобто української мови. Відкриємо перший пошуковий запрос та беремо пункт характеристики. У характеристиках розгляньте наявність радіоприймача для цієї моделі. Отже, натиснемо Alt Print Screen та цю відповідь надамо у роботу. Перемикнемось до наступного питання. Який тип пам'яті підтримує материнська плата X79? Отже, у вікно пошуку змінимо пристрій . Перемикнемось до сторінки відповіді, якщо вона існує, та побачимо, який тип пам'яті підтримує ця материнська плата. Материнська плата підтримує ось такий тип пам'яті. Якщо вірити цьому сайту. Отже, відкриємо документ Excel та Print Screen вставимо у цей документ. Наступне питання. На якому кілометрі цієї залізниці знаходиться відповідне селище?
Отже, перемикнемось до пошукового запросу. Та побачимо із Вікіпедії, що це селище знаходиться на 72-му кілометрі, наприклад. Натискаємо Alt Print Screen та додамо цю відповідь у відповідний аркуш. Дата погашення елементів. Додаємо до пошукового запросу. Якщо відповідь незрозуміла, перемикнеться на будь-яку мову. Та найбільш вдало відповідь по даті, якщо відповідна дата присутня. Робимо print screen та надаємо його в наступний елемент. Як прореагував МЗС на доповідь, на політичну доповідь, пошуковий запрос? Запроси відповідні до релевантності. Запитання висвічуються. Отже, можливо побачити немає наявності Condoleezza Rice у запросі. Отже, вмикаємо розширений пошук. Нам потрібно у пошуку була присутня, пробачте, Condoleezza Rice. Та відповідь міністерства. Отже, перефразувавши відповідним чином цей елемент, маєте побачити наявність, по-перше, Condoleezza Rice, і таким чином ви побачите, уточнюючи цей запрос в відповіді від цих міністерств. Отже, ви можете скопіювати цей перелік та додати його до відповіді. Коли відбувся вдалий запуск багаторазового ракетоносія Ілона Маска.
можливо обрати ці дані з Вікіпедії. Та побачити історію цих запусків. Та ось таким чином побачити, що 22 грудня перший ступінь цього ракетоносія запустив цей елемент. Перший в історії ракетоносії, які здійснили м'яку посадку на Землю. Отже, можливо обрати цю відповідь та вставити відповідний аркуш листа Excel. Отже, наступне питання. Що таке інформаційні технології? Потрібне визначення. Отже, можливо, це визначення обрати з пункту Вікіпедії або із навчальних підручників з інформаційних систем і технологій. Ми оберемо цей пункт з Вікіпедії, наприклад. Та наведемо відповідний скрін до відповідного аркушу завдання. Отже, наступне. Знайти сайт Дніпровської політехніки. Та навести скрин у відповідний аркуш. Наступне питання. Знайти на цьому сайті сторінку відповідної кафедри. Отже, це перший варіант, або ви маєте вибрати у переліку відповідну кафедру. Наводимо відповідь на це запитання. Завантажити з сайта розклад занять груп. Отже, знайдемо відповідний факультет, завантажимо розклад, відкриємо цей розклад. Зробимо відповідний скрін та надамо цей скрін у наступну відповідь до цього питання. Далі потрібно дізнатись місце університету в рейтингу за сайтами України, в рейтингу на сайті освіта.ua. Отже,
отримуємо рейтинг вузів України навівши відповідний запрос, спростивши питання, зменшивши його до рейтингу ВНЗ на відповідному ресурсі. Знайдіть таблицю, знайдіть відповідне місце. Дніпровської політехніки. За топ-200. За рейтинговою таблицею ми знаходимося на 12-му місці. Отже, робимо скрин та надаємо його у відповідний аркуш. Наступне питання. Дізнатись діаметр планети Марс, її характеристики, склад атмосфери тощо. Наведемо це питання. Та з Вікіпедії ви маєте побачити ці характеристики. Ось вони. Можливо зробити скрин та додати до наступного аркушу. Наступне питання. Знайти сайт Асоціації випускників НТУ-ДП. Ось цей розділ нашого сайту надаємо відповідну частину. Наступне питання. Знайти хостинг провайдерів Дніпропетровського регіону. Чи є такі провайдери в нашому регіоні? Ми маємо побачити за допомогою пошуку. Отже, те, що ми бачимо, не відповідає дійсності. Потрібно уточнити. В інструментарії беремо усі мови. Та побачимо, наприклад, наявність у цього провайдера. Контактну інформацію, наприклад, яку ми не бачимо. Наприклад, ми знаємо, що ця компанія працює на Дніпропетровському регіоні. Змінимо мову. Подивимось контактні дані.
подивимось хостинги Дніпропетровська. Та, наприклад, на пошуковій базі мета ми побачимо перелік провайдерів нашого регіону. Зробимо цей скрин. Наприклад, тут ми бачимо 5 компаній. Але їх тут більша кількість. Побачимо ось цю компанію, тобто це складний запрос. Можливо, якась інформація зустрічається у статтях. Та у відповідних каталогах. Отже, не завжди відповідь можна знайти за пошуковою системою. Іноді необхідно проводити пошук за каталогами та використовувати інші дії для цього. Отже, наступне питання. Уведіть у строку пошуку художнє моделювання та візуалізація Дніпровська політехніка, та наведіть результат цього пошукового запросу. Отже, наводимо результат цього пошукового запросу. Ви бачите, куди, по-перше, веде цей результат. 16 питання. Отже, наступне питання. У пошукову строку введіть запрос 3D-Max Дніпровська політехніка та перейдіть у вкладку до вкладинці зображення. Перейдемо до вкладинці зображення та побачимо елементи, які висвічуються у перший рядок. Додамо цей скрін у якості відповіді на це питання. Отже, ми відповіли на все запитання. Необхідно заповнити перший аркуш відповідним чином, зберегти цю роботу та додати у відповідну теку, а у пункти файли за курсом цієї дисципліни. Дякую за увагу.